Далі ми переносимося прямо на лінію фронту. До нас зараз буде включення Нелі Чорби, старшої націлювачки мінометного взводу, мінометної батареї, старшої солдатки. Ця дівчина, вона особлива тим, що вона дуже молода і воює на Донеччині від самого початку повномасштабного вторгнення. Вона студентка акторського курсу в університеті Карпенка-Карого, вона волонтерила, але їй цього здалося, що цього замало так допомагати країні, і вирішила вступити до лав Збройних сил України, вивчилася на мінометницю, і до того ж в армії дівчина знайшла своє кохання. Романтична історія не заважає їй ефективно знищувати ворогів. Вітаємо, Нелі. Вітаємо. Дуже раді бачити вас в ефірі. І єдине, про що попросимо, назвати напрямок, звідки ви до нас включаєтеся, і що там нині відбувається на тому напрямку, де ви зараз знаходитесь. Бажаю здоров'я. Зараз я знаходжуся на Покровському напрямку. Найскладніший напрямок, який сьогодні існує на лінії фронту, як мені здається. І ми одразу вивісили QR-код. Розкажіть, будь ласка, на що збираєте, яка ваша мета? Наша потреба, можливо, досить банальна, а насправді страшенно необхідні маски, а там звичайні дрони. Мавік треба літати вночі. Потрібні наземні дрони, які могли б здійснювати мінування, аби зберегти особовий склад, якого у нас так мало. І нам потрібні наземні дрони, які могли б здійснювати евакуацію, бо це теж є дуже і дуже небезпечно. І хотілося б зберегти якомога більше життів. Друзі, тому давайте активно підтримуємо наших військових на, як зазначила Нелі, здавалося б, банальні потреби, дрони, але це не банальні потреби, це життєво необхідні потреби. Дрони – це розхідний матеріал, тому ми ніколи не назбираємо на них необхідну суму і скажемо, все, гроші на дрони більше не потрібно. Гроші на них потрібні завжди, тому ми постійно будемо проводити такі збори і постійно просимо вас бути активними, давайте за Криму ці потреби для наших бійців. Хочеться розпитати про напрямок. Цей Deep State каже про те, що росіяни наблизились вже фактично на артилерійський постріл. Близько 5-5,5 кілометрів вони підійшли до траси, яка з'єднує Покровськ з Костянтинівкою. Чи відчуваєте ви погіршення ситуації і те, що росіяни таки наближаються до цієї важливої логістичної артерії нашої? Звичайно, ми відчуваємо, бо збільшується кількість обстрілів. Ці обстріли тепер здійснюються все далі і далі в наш тил. Тобто ми відчуваємо те, що вони штурмують щодня, бо вони це роблять, і ми відбиваємо ці штурми. Звичайно, ми відчуваємо це на собі. І вони не перестають рухатися. Вони постійно знаходяться в русі. Я так розумію, що ось ці дрони, мавіки, на які ви збираєте, це, власне, те, що допомагає їх хоча б трошечки призупиняти. Звичайно, бо нашою задачею є, ми маємо контролювати щосекунди нашу ділянку фронту, аби не пропустити жодного кацапа, який йде до нашої піхоти, аби не підпустити його. Ми маємо контролювати щосекунди все, що відбувається, для того, щоб зберегти нашу піхоту. Тому що я, як артилеристка, маю пам'ятати завжди і кажу всім, що піхота має жити. Це наш обов'язок. І тому ці дрони врятували б цю піхоту. Тому ми так просимо постійно дрони. А якщо, як це позначається, особливо от у вашій роботі конкретно? Ми знаємо, що мінометників точно так само росіяни вислідковують, відслідковують, намагаються туди вдарити. І мінометні підрозділи, вони, власне, знаходяться, знаєте, в постійній такій небезпеці, не дай Боже не сховатися. Як це позначається на вашій роботі, оце просування їхнє? Звичайно, ми ж знаходимося трішечки далі від піхоти, але ми знаходимося не так далеко, як велика артилерія. Тобто по нам завжди, ми завжди є ціллю для ворога, нас завжди шукають орлани і зали в небі, нам постійно доводиться маскуватися і з кожним днем все більше і більше. І плюс з'являються супер-пупер-новітні технології, які нам і допомагають, але в той же час і шкодять, бо нам доводиться це все ще більше продумувати, на це більше йде часу.
І, звичайно, нас обстрілюють так само, як і піхоту, адже ми є ціллю, бо ми прикриваємо піхоту. Тому нам не набагато легше сидіти під обстрілами. Так само, але нам в цей момент потрібно стріляти, придушувати їхню артилерію для того, аби піхота кацапська не йшла до наших хлопців піхоту. І тому, попри обстріли, нам доводиться кидати міни і наводитися. Ми завжди говоримо про і обговорюємо дефіцит або покриття дефіциту снарядів для артилерії. Хочеться запитати для мінометів, чи вистачає нам боєприпасів, чи є з чим працювати? Так. Наразі те, що я можу сказати, як звичайний старший солдат, як звичайний старший навідник, я вважаю, що нам наразі достатньо мін, аби стримувати ворога. Але це в моєму напрямку, це в моєму підрозділі і це особисто на моїй позиції. Тому це питання досить таке, я можу сказати, що так. Звісно, так, ви не можете за весь фронт відповідати, але цікаво, саме конкретні історії, чи вистачає боєприпасів зараз на різних напрямках. А натомість не вистачає мавіків і наземних дронів для евакуації, для мінування. Друзі, QR-код ви бачите на екрані. Нелі, як і обіцяла, я вже задонатила. Друзі, долучайтеся до цього збору, він буде в Ютубі. Якщо що, відмотайте просто ефір і задонатіть цій прекрасній дівчині, яка нас захищає від ворогів. Нелі Чорба, старший навідник мінометного взводу. І старший солдат, дякуємо вам за включення і успіхів у зборах.